Я попросив, щоб мені надали всю інформацію, де зараз знаходяться всі наші спортсмени. Я відверто, я дуже хвилювався. За дітей, дружина хвилювала за дітей, за мене. Що було втрачено? Забрати у них всі спортивні змагання, які у них були в календарному плані на 22, 23, 24, 25 роки. Можливо, вам щось відомо про переговорний процес? Добрий день. Доброго дня. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Досить складний час зараз у нас в країні. Війна. Як вона почалася для вас? Який був для вас той день 23 лютого, потім 24? Напевно, 23 було таким, як для всіх. Всі вийшли, всі працювали, всі робили свою справу. Я пам'ятаю, що, ви знаєте, такі думки, такі якісь були нервові думки стосовно початку війни. Там мене ще питала моя дружина, там десь за день, за два, які у мене думки, що я відчуваю. Але ви знаєте, я був дуже спокійний, я відчував якусь впевненість, що нічого не буде відбувати, що тільки якісь там плітки стосовно спочатку війни. І моя дружина і пропонувала ще десь за 3-4 дні до початку війни, десь в 20-х числах, вона пропонувала, наприклад, дітей і її батьків там відправити їх там кудись на відпочинок разом, щоб, наприклад, вона, напевно, знаєте, може, дружина щось таке внутрішньо відчувала, щось може бути. Але Жіноча інтуїція? Жіноча інтуїція, але вона дивилась на мене, і я був спокійний, я був, так, ви знаєте, як завжди, там, кожного дня працював, і я взагалі не думав, що може початись війна. І я їй сказав, що ти знаєш, у нас ще буде час, якщо там батькам потрібно там десь відпочити нашим дітям, буде ще часом, зараз не на часі. Тому 3 числа я був на роботі, у нас була урядова нарада, ми сиділи, відпрацьовували там наші справи Кабінету Міністрів, якісь там постанови, що нам потрібно зробити. Звичайний робочий день. Звичайний робочий день, звичайний робочий час. Була урядова нарада, був проведений Кабінет Міністрів. Ми голосували там за нашу нормативну там роботу, що нам потрібно зробити. І, кожне міністерство доповідало. Тобто такий був звичайний день, нічого такого не відбувалось. І, були розмови, ви знаєте, такі були розмови, що як щось, на нашій урядовій нараді, якщо щось почнеться, як потрібно нам діяти. Такої нервової обстановки такої не було, що от завтра розпочнеться війна. Як почалась для вас війна 24-го? Як ви дізналися про це? Дружина встала. Вона, ви знаєте, я спав, я не чув, реально не чув, що коли розпочалось бомбування Києва і взагалі щось там відчуваю. Я нічого не відчував, а дружина встала, і вона стала мене будити і казати, що ти що не чув, що нас бомблять. Я проснувся і якийсь такий, ви знаєте, складно щось. Я зараз починаю щось в пам'яті копатись, і таке було здивування. Якесь усвідомлення того, що це все почалося, якби було, чи ви потім також з'явились на роботі, як це все для вас було шок? Ні. Відразу я зрозумів, що розпочалася війна. Відразу я взяв телефон в руки, я побачив в телефоні вже якісь смс, які повідомлення, я вже побачив в нашій групі, в групі міністрів, що ми робимо, коли ми зустрічаємось, що, як і для чого. Мені там розпочали вже телефонувати, і мені розпочали приходити смс. Тобто я відразу зрозумів, що реально розпочалася війна, ніхто не вірив до кінця, але так сталося. Як ваша сім'я переживала те, що ворог стояв уже біля столиці? Чи вони були евакуйовані? Де вони зараз? Як ви це все організували? Вони дуже хвилювалися за рідне місто, вони дуже хвилювалися за Україну, за дітей. Дружина хвилювалася за дітей, за мене. Зараз вони там, де зараз вони знаходяться. Як зараз
живе український спорт в умовах війни? І я сказав живе, наскільки можна сказати, що він живе і, можливо, навіть розвивається? Ну, сказати, що розвивається складно, тому що, на жаль, він зараз не розвивається. Для нас дуже важливо втримати те, що у нас є, втримати те, що у нас було. Тому що ви ж розумієте, що в такий час розвиватись складно йому. І з першого дня, ну, я хочу вам зазначити, з першого дня, 24 лютого, ми тут зібрались в міністерстві, всі мої заступники, директори департаментів, начальники відділів. Ми прийняли рішення для наше внутрішнє, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми робимо. Ми зробили план, кожен за що відповідає, що хто робить. Відразу я попросив, щоб мені надали цю інформацію, де зараз знаходяться всі наші спортсмени, де наші всі збірні команди, тому що багато збірних команд було за кордоном. Всі тренувалися. Звичайно, підготовка, десь хтось за кордоном, хтось на олімпійських базах, наших в Україні, де хтось знаходиться на тренувальному процесі. Для нас тут дуже було важливо, щоб розуміти, хто де знаходиться, щоб акумулювати всю цю інформацію і когось повернути додому, хтось, щоб залишився за кордоном, тому що вже повертатись було там нікуди, ми ж розуміли, що вже літаки не літають, і ми не знали з першого дня, як це буде відбуватись, тому що ми ж бачили, як вони агресивно розпочали цю воєнну агресію Росії. Тому для нас дуже було і в перші дні складно все це зібрати, тому що ви ж розумієте, що весь український спорт, всі команди, збірні команди знаходились на підготовці. Тобто, але ми відпрацьовували, і когось ми залишали, когось ми повертали. Я хочу подякувати всім і працівникам міністерства, і всім тренерам, і головним. Всі зразу ми були на зв'язочку, всі мені телефонували, всі писали. Ну, тобто, знаєте, так всі системно відпрацювали те, що... Без паніки, тобто чітко. Ви ж розумієте, що десь була паніка. Десь у яких там тренерів, у дівчат, у хтось була паніка, як нам повернутися, де мої батьки, а де що відбувається, і як. Ви ж розумієте, війна, це не може бути без паніки. Це неможливо. Я ж не можу вам сказати, що все було спокійно, і ми все спокійно робили. Ні. У нас, ви знаєте, я відверто, я дуже хвилювався. Я дуже хвилювався, тому що є відповідальність. Є відповідальність перед людьми, є відповідальність перед своєю родиною, є відповідальність перед своїми спортсменами, перед своїми тренерами. Тому що всі розуміли, що від мене зараз залежить, куди ми будемо рухати, що ми будемо робити. Тому я сказав чітко для своєї дружини, для своїх дітей, що ми робимо і як ми робимо. Тому я прийняв рішення разом, ми порадили з моїми всіми працівниками, що і як, кого ми повертаємо, кому ми звертаємось, що, як, для чого. І ви знаєте, і з першого дня ми почали рухатись по цьому плану. І ви знаєте, ми зробили все правильно. У нас всі спортсмени, хто були за кордоном, вони залишилися за кордоном тренуватися. Спочатку ми там фінансували, потім, коли вже все розпочалося, ми вже розпочали звертатись до країн, де наші спортсмени знаходяться, до олімпійських комітетів, до федерацій, щоб їм надали допомогу, щоб їм надали фінансування. Ми розпочали з президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою теж радити, що як. Він дуже долучився, він відразу, у нього було спілкування з Міжнародним олімпійським комітетом, який відразу відреагував, відразу дав рекомендації, відразу включився, відразу вони теж розпочали працювати для того, щоб допомогти нам втримати спортсменів, щоб допомогти, вони створили фонд «Солідарність», де зразу надали кошти. Тобто, знаєте, така пішла в таких умовах системна робота для того, щоб наші спортсмени, щоб вони залишились і працювали. Можна сказати, що європейські партнери або ті партнери, де перебували наші спортсмени, пішли нам на зустріч і сприяли Україні. Я хочу зазначити, що, знаєте, це безпрецедентна така була допомога всіх наших країн, європейських країн, всіх, хто де був в змозі долучитись до допомоги, тому що багато було спортсменів за кордоном і зараз. І після війни практично всі тренувальні збори ми проводимо за кордоном. У нас реально був один із найкращих бюджетів найкращий бюджет на 22-й рік на підготовку наших спортсменів. А ми розуміємо, що в час війни ці кошти пішли на війну.
Тому у нас не настільки є коштів, щоб повністю всім приділяти увагу для підготовки. Тому тут долучились всі, багато федерацій, багато олімпійських комітетів, тому що Сергій Назарович Бубка реально включився і став телефонувати всім олімпійським комітетам європейським, щоб хтось йому дав допомогу, хтось безкоштовно, хтось там дав якусь екіпіровку, хто дав безкоштовно зал, де тренуватися. Ну, тобто, ви знаєте, я хочу подякувати всьому світу, реально всьому світу, який до сьогоднішнього дня допомагає нашим українським спортсменам. І це дуже важливо для нас. Які санкції в спорті зараз уже застосовані до агресора? І чи вважаєте ви їх достатніми? Чи, можливо, щось треба було зробити ще щось? Чи все-таки міжнародна спільнота вчинила правильно і чітко? З першого дня Міжнародний олімпійський комітет надав рекомендації всім олімпійським комітетам і взагалі всьому спорту відсторонити Російську Федерацію та країну Білорусь від спортивних змагань, забрати у них всі спортивні змагання, які у них були в календарному плані на 22, 23, 24, 25 роки. Вони дали рекомендації, а ми, міністерство, відпрацювало лист, який ми надіслали всім нашим українським федераціям, щоб всі відпрацювали на своєму рівні з міжнародними федераціями, щоб всі федерації відсторонили Російську Федерацію і Білорусь від змагань. Практично всі федерації відсторонили Російську Федерацію відразу. Відразу десь якісь там на яких змаганнях вони там щось приймали участь, але часом ми побачили, практично всі федерації відсторонили росіян і білорусів від змагань. І це, ви знаєте, це, я вважаю, реальний удар по Російській Федерації, по Білорусі, що вони не приймають участь у всіх змаганнях. Я хочу подякувати всій спільноті спортивній, всім олімпійським федераціям, всім неолімпійським видам спорту, тому що всі долучились, олімпійські, неолімпійські види спорту і паралімпійський комітет відсторонили Росію від Дефолімпіади, від Паралімпіади. Зараз Росія відсторонена від всесвітніх ігор, які будуть відбуватися в Америці. Тобто, ви знаєте, повністю всі відпрацювали, і зараз Росія повністю їх немає на мапі спорту, всемірному мапі спорту. Зараз наші спортсмени продовжують виступати, брати участь в різних змаганнях. Досить вдала була Дефолімпіада, якщо я не помиляюсь. Вдало, ми виграли перше місце. Загальна команда міста. У нас було 138 загалом медалей. Тобто ми перше місце виграли. Молодці тренери, молодці спортсмени, всі молодці. Молодці всі, тому що ви знаєте, що завжди, коли спортсмен перемагає, на нього працюють всі. Вся система державна, міністерство, тренери, фахівці, лікарі, всі ці люди відпрацювали на 100%, і ми в такий складний час ми привезли золото, перше загальнокомандне місце. І на сьогоднішній день, коли такий важливий час для нас, коли ми бачимо, що на всіх змаганнях піднімається наш прапор, коли лунає гімн, всі наші спортсмени стоять з прапором, вони всі там робили акції, що «Стоп війні», «Стоп War». Тобто вони доносили всьому світу, що потрібно допомагати Україні, що потрібно давити на Росію, щоб вона зупинила цю агресію. Знаєте, це дуже важливо на сьогоднішній день на нашому спортивному фронті, щоб кожна федерація, кожне змагання, щоб ми працювали на всі 100, і ми на своєму фронті захищали свою батьківщину. В якому зараз стані перебуває інфраструктура спортивна в Україні? Що було втрачено? І, можливо, ви знаєте, у вас є інформація про 25 магнітів? Про ці споруди, які розбудовувалися. Ви знаєте, з моїм досвідом, а досвід у мене є в українському спорті, і я все своє життя працюю в спорті, і я бачу, що за останні 30 років робили для інфраструктури в українському спорті. І практично, ви знаєте, за те, що було зроблено за останні 2 роки, напевно, за 28 років в українському спорті взагалі в Україні не було такого масового будівництва спортивних об'єктів, такої уваги від президента, такої уваги від Кабінету міністрів, від уваги від всіх, хто долучався, від голів ОДА, адміністрації, тому що всі зрозуміли, що спорт – це здоров'я нації. Нам вже потрібно розуміти, що це спорт не тільки це спорт вищих досягнень. Нам потрібно дуже розвивати масовий спорт. Це здоров'я нації, це високі слова, а це реальність. Що чим більше буде спортивних об'єктів, тим більше буде майданчиків, тим більше буде воркаутів, тим більше ми будемо показувати приклад всім нашим українцям, щоб вони займалися руховою активністю,
тим більше ми будемо відчувати, що і люди будуть здорові, і всі діти будуть йти на спорт, і не всі становляться потім чемпіонами. Але для нас дуже важливо, щоб спорт розвивався, а з цього потім ми можемо бачити, як скільки буде більш дітей займатися, і потім ще більш дітей, і потім ми будемо там, через 4-8 років бачити тих же дітей вже на Олімпійських іграх. Тому я хочу зазначити, що за останні роки було, за 20-й, 21 роки було дуже побудовано багато спортивних об'єктів, реконструйовано і приділено уваги. Була програма президента 25 спортивних магнітів. І я хочу зазначити, що 10 магнітів було вже побудовано. Побудовано, наприклад, у 2021 році ми вже прийняли в Маріуполі басейн «Нептун» 50-метровий. Ви не уявляєте, наскільки було такий красивий басейн, новий, де ми планували вже в цьому році розпочати з чемпіонату України чи якісь там українських змагань. Тобто це був басейн міжнародного рівня? Це був 50 олімпійської дистанції, тобто це було міжнародного рівня. Ми побудували, але, на жаль, ми розуміємо, що в Маріуполі, що сталося з цим же басейном. Ми побудували, вже в 2021 році закінчили і басейн в Полтаві, 50-метровий, теж олімпійський. Ви знаєте, тобто це тільки за останні роки. В цьому році ми вже повинні були закінчити палац спорту на Рівненщині, в Хмельницькому добудувати палац спорту, розпочати будувати в Харкові теж льодову арену і там багатофункціональні спортивні зали. Ну, тобто, ви розумієте, що була реальна розбудова нашої спортивної інфраструктури. І всі це бачили. Це не тільки мої слова, а ми бачили всі те, що було зроблено, скільки було коштів виділено для будівництва цих спортивних палаців. І в Дніпрі ми разом з вами були і бачили, яка була реконструкція, які ми отримали в кінців палац спорту для багатьох видів спорту. І так було по всій Україні. І зараз ви ж бачили, що в Лімані розбомблений наш велотрек. Для нас дуже було важливо розбудова ще спорту в Луганській і в Донецьких областях, тому що ми розуміли, що вони тяжкі, ці області, і нам потрібно було зробити більш умов для цих людей, які там залишились на нашій українській території, і щоб вони бачили, що ми приділяємо реальну увагу нашим людям, які на той час залишались в Донецькій області і в Луганській області. Ми були разом з президентом там, в Луганській області, в нас там є олімпійська база в Кремінної, і президент пообіцяв побудувати манеж для легкої атлетики, і розпочали вже будівництво цього манежа на цій базі в Кремінної. Там є басейни, там легкоатлетичний стадіон. Ви знаєте, дуже багато було уваги до і розбудова, і інтернат, ім'я, який носить наш інтернат Сергія Бубки. Там теж почалася реконструкція цього інтернату, тому що там діти наші займалися спортом. Тобто, щоб ви розуміли, що скільки всього у нас розпочалася розбудова, скільки у нас було ще планів попереду, для того, щоб була інфраструктура для масового спорту, для спорту дитячого спорту і для спорту вищих досягнень. В якому стані зараз перебуває спортивний магніт в Бучі? Адже там був багатофункціональний спортивний комплекс, ви були на відкритті. Ви знаєте, я хочу зазначити, що в Бучі один із найкращих він був, тому що там не тільки був палац спорту, який ми побудували разом з міським головою і з головою ОДА. Там був палац спорту, і по колу ще були літні площадки, там баскетбольний, футбольний, воркаут для боксу. Ви знаєте, тобто там такі класні умови були для взагалі всій Київській області, щоб проводити там і змагання, і щоб там і діти тренувалися, і всі і верстви населення приходили, і містяні приходили, займалися спортом. І я хочу подякувати, знаєте, і подякувати Богу, що туди не прилетіло взагалі нічого. І він стоїть, і він жде, коли буде відбудована вся наша Буча. Він більш-менш в нормальних. Він не більш-менш, а що він стоїть, і в нього все добре. Чи перебувають українські спортсмени зараз на фронті, які, можливо, добровільно долучилися до... Я хочу сказати вам, що більш 2000 наших спортсменів зараз по всім видам спорту і тренери перебувають на війні. Хто в теробороні, хто в лавах Збройних сил, хто в Національній гвардії. Наскільки я знаю, десь 59 наших вже спортсменів і тренерів загинуло. І, на жаль, і
А всі воюють. Більше 2000 наших спортсменів знаходяться на фронті. Можливо, вам щось відомо про переговорний процес, і які прогнози по ситуації в цілому, якщо вам Про щось- переговорний процес, який політичний йде? Так. Ну, ви ж знаєте, що зараз він призупинений, що зараз ми воюємо за свої території, ми стоїмо і не віддамо нічого. Тому зараз, наскільки я знаю, цей процес він призупинений. Ми віримо в нашу перемогу. Ми стоїмо, на жаль, гинуть наші хлопці, але це війна. Ми розуміємо, що вони захищають нашу рідну землю, вони захищають нашу батьківщину. І прогноз тільки у нас один, що ми переможемо, що ми була і буде Україна завжди, і що ми країна переможців, і ми віримо, що найближчим часом війна закінчиться, і ми будемо відбудовувати нашу Україну. Я хочу подякувати всім нашим Збройним силам, тому що завдяки їм, тільки завдяки їм, наші спортсмени можуть зараз тренуватись, приймати участь, їздити на змаганнях, піднімати наш прапор, розказувати, що відбувається, як відбувається, показувати, які ми сильні, стояти на п'єдесталі, тільки завдяки їм, тому що вони боронять нашу країну. Тому я хочу їм всім подякувати, побажати нам всім перемоги, побажати нашим воїнам міцного здоров'я, щоб ми витримали такий складний час і щоб Україна була завжди в нашому серці і на мапі світу. І хочу сказати, що ми витримаємо, ми переможемо. Слава Україні!